У Коломиї відбулось багатолюдне віче. Після двотижневої перерви коломияни знову зібралися у центрі міста, як завжди говорили про наболіле. Недільне віче розпочало духовництво. Спільну молитву за Україну очолив єпископ Коломийської і Косівської Української православної церкви Київського патріархату Юліан Гатала. Опісля владика звернувся до громади. Сьогоднішнє віче, яке має назву «Україна понад усе», ще раз нагадую нам, що в нас одна єдина домівка, а ми одна єдина сім'я. Україна в нас одна, і всі ми велика родина. Але те, що відбувається в південно-східних регіонах нашої країни, в нашому Криму, це, звичайно, в жодні рамки не може вкластися. І обурення нашим немає меж. Часткова мобілізація, Народна гвардія, точкова допомога військовим частинам, президентські вибори. Ці та інші теми піднімали на зібранні. Цікаву ініціативу висловив голова Ради національно-демократичних сил Коломиї Геннадій Романюк. До коломиян до нас звернулися представники спеціального загону особливого призначення. Це є перший такий десантний загін, який дислокувався у Криму. Зараз він в Кіровоградській області. Заступник командира загону Лесенко Сергій, коломиянин. Командир загону просить, щоб коломияни допомогли у придбанні 20 приборів нічного бачення з масками. Їм це конче необхідно зараз для охорони України. Цих 20 приборів коштують 80 тисяч гривень. Прохання до коломиян. Кабінет номер 10, хто чим може, як може, нехай допомагає. Це дуже важливо зараз, дуже надзвичайно важливо. Мали що сказати коломиянам і представники правого сектору. Керівник організації Іван Книшук якраз повернувся з Києва. Там він брав участь у всеукраїнському з'їзді правого сектору. Була утворена партія «Правий сектор», тобто політична сила, легальна, провідником якої став Дмитро Ярош. Один із координаторів коломийських активістів на Майдані Ольга Баранецька запропонувала громаді звернутися до народних депутатів. Зміст звернення люди погодили навіче. Перший пункт – це є негайне подання заявки на вступ у ЄС та НАТО. Тому що нам необхідно мати підтримку західних партнерів не лише на словах. Ми на словах її бачили цілий Майдан. І ми бачили, що з тих слів нічого не виходило, що аж коли Майдан почав перемагати, фактично вже переміг, аж тоді були введені їхні славнозвісні санкції. А нам необхідна підтримка сьогодні і зараз. Друге – це введення миротворців. Ми розуміємо, що самостійно, на жаль, сьогодні захистити кордони України ми не можемо. Ми розуміємо, до якого стану доведена наша армія. І так само ми знаємо про те, що зараз є недостатня координація наших військових із Києва. Ну і третє. Давно вже пора дати правову оцінку діяльності комуністичної партії і партії регіонів. Багато різних думок, багато закликів підтримати Крим. Навіть виступали як дорослі, так і молоді. Кожен мав що сказати людям. Варто відмітити, що саме така форма спілкування тепер уже стала необхідністю для коломийської громади. Тож навіть вирішили збиратися кожної неділі.